Збройні сили Кенії недавно отримали нову партію броньованих бронетранспортерів Springbuck від виробника з Південної Африки компанії DCD Protected Mobility. Про це повідомляє видання Military Africa. Офіційна церемонія прийняття техніки відбулася 20 березня за участю міністра внутрішніх справ та секретаря Кабінету міністрів Кітури Кіндікі. Постачання нового обладнання проводиться в рамках операції «Маліза Уналіфу», спрямований на підвищення обороноздатності країни у боротьбі з незаконними збройними формуваннями на її території. Компанія DCD Protected Mobility відома своїм високим рівнем експертизи у розробці модульних конструкцій, які можуть бути обладнані зброєю різних типів. Точна вартість угоди не розголошується, проте місцеві засоби масової інформації повідомляють, що загальні витрати також включають закупівлю дронів, гелікоптерів та іншого військового обладнання. У складі Збройних сил Кенії вже знаходиться різноманітна броньована техніка, така як колісні бронетранспортери Puma, Mamba MK5 та Bastion, більшість яких були введені на озброєння сухопутних військ у період з 2010 по 2019 рік. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал гривнею, деталі в описі до відео.